Спочатку була вода. Вона створила нас та світ навколо. Без неї тут були б тільки холодні скелі. Вода перетворила їх на могутні карпатські ліси та наповнила життям. Раніше ми лише спостерігали за її надзвичайною здатністю створювати нове. Настав час творити разом. Ми винайшли унікальні музичні інструменти, а вода наповнила їх особливим звучанням. The Mannequin, Онука, Даха Браха, Катя Чиї та природна вода Моршинська. Голос води. Перша симфонія створена природною водою та людьми. Почуй на voice.morshinska.ua.